Вітаю завжди у цій порі. Акценти тижня. І у нас у студії голова обласної державної адміністрації Степан Степанович Барна. Вітаю вас. Вітаю. Пане Степановичу, почнемо з інвестицій, вірніше, з підсумків інвестиційного форуму. Вчора, знаю, відбулася нарада, звітували два райони, слухали, що вже зроблено, чи не станеться, як кажуть у народі, що шкірка вичинки не вартує. Знаю, що були багато дуже зусиль затрачено на проведення цього форуму, він дуже помпезно і так гучно відбувався, про це всі говорили, і от що нині, який результат? Ну, по-перше, результат те, що приїхало сюди щонайменше 700 учасників форуму. Більше 150 іноземців з 30 країн світу. Це є вже результатом. Чому? Тому що ці люди, як мінімум, дадуть добрий сигнал на всю Україну, на весь світ, що, в що є така Тернопільська область. Ну, хоча б будуть знати. Ну, хоча б будуть знати, що це є Тернопільська область. Інше питання, що кожна громада, кожен район області, а також сама область, мала можливість презентувати свої інвестиційні проекти, які можуть бути реалізовані в Тернопільській області. І, звичайно, що результати є, вони очевидні в тому, що, наприклад, приходять потенційні інвестори, вони вже спілкуються напряму з головами громад, головами адміністрацій, головами районних рад і виробляють спільну стратегію дій по впровадженню, по реалізації проєктів в Тернопільській області. Хочу відзначити, що Тернопільська область достатньо проблематична з точки зору залучення інвестицій. От, щоб ви розуміли, за всю історію незалежності української, в Тернопільську область зайшло інвестицій всього лиш в еквіваленті 50 мільйонів доларів. Якось можете пояснити таку причину такого становища? Дуже банальна причина. По-перше, це нестабільність була політична. По-друге, це нерозуміння ролі і місця Тернопільської області. Третє, це було відсутність бажання просто працювати в цьому напрямку. 50 мільйонів доларів – це надзвичайно мала цифра, як для всієї Тернопільської області, де проживає 1 мільйон 200 тисяч людей. Але хочу відзначити іншу складову, що, наприклад, в цьому році вже тільки по лінії Сумітомо підприємства буде інвестиція 12,5 мільйонів євро, це щонайменше 15 мільйонів доларів. І зараз ми чекаємо проєкт по модернізації Зарубинецького спиртозаводу на суму 10 мільйонів євро. І ми зможемо говорити про порядок інших цифр за підсумками цього року. Я думаю, що ми вийдемо на цифру щонайменше 50 мільйонів доларів тільки в цьому році загальних інвестицій в економіку Тернопільської області. Оце і є відповідь на ваше питання, яка головна ідея. Але одночасно мене не влаштовує лише інвестиційні проекти, котрі будуть покликані засіяти поле, зібрати зерно і забути про село. Мене сьогодні цікавлять інвестиційні проекти, і в мене до них дуже серйозні вимоги, які покликані, перше, зареєструвати підприємство в Тернопільській області, щоб сплачувати тут податки. Друге – створити робочі місця. Третє – тут давати людям заробітну плату. І людям давати заробітну плату не нижче середнього показника по області. Отак ми маємо добру тенденцію по аграрних підприємствах, де більше вже вийшла за суму 5 тисяч гривень середньої заробітної плати. Як ми вийшли на прикладі Себортнеця, більше 4,5 тисяч гривень середня заробітна плата. І ця добра тенденція, вона дає перспективу того, що Тернопільська область буде здатна щось поміняти. Чи не цікавить інвесторів, скажімо, наша туристична галузь? Ось так багато замків є на Тернопільщині, і от зараз тривають свята замків, ми пропагуємо їх, і знаю, що знають про ці замки, про ці перлини Тернопілля. Що каже інвестор? Можливо, кого зацікавили? Зараз, в першу чергу, інвестиції спрямовані на іноземні інвестиції в сфері туризму, в основному спрямовані на розвиток інфраструктури. В основному це питання будівництва готельних комплексів, зон відпочинку, облаштування. Поки що капітальне вкладень, наприклад, в реконструкцію, відновлення замків в Тернопільській області нема. На жаль. Хоча я розглядаю варіанти, я буду сподіватися, що проект закону про концесію буде прийнятий, який дасть можливість здійснювати проекти, покликані на концесійних умовах, брати в оренду потенційним інвесторам ті чи інші замки в Тернопільській області, тим, що їх покращити. Бо хтось говорить, не дамо можливості там приватизувати чи дати в оренду, бо діти наші мати не будуть. Я хочу розчарувати людей, тому що ситуація з замками у нас така, що за пару років ми їх просто бачити не будемо, вони просто розсипляться. Як хтось думає, що їх термін вічний, вони не є вічні. Якщо їх вчасно не почати
консервувати або здійснювати реконструкцію, як на прикладі ми зробили з Бараського замку, Вищівецького, Скалацького замку, нічого не буде. Тому в цьому напрямку ми маємо активно працювати і сьогодні, користуючись нагодою, запрошую всіх потенційних інвесторів, місцевих в тому числі, до того, щоб реалізовувати спільні проекти по покращенню умов наших замків. Але одночасно ми говоримо про туристичну складову. Що стосується туристичної складової, вона суттєво зросла. Хочу відзначити, що в цьому році пасажиропотік транспортних засобів десь зріс на 15% в Тернопільській області. І це свідчить про те, що областю почали цікавитися. І найважливіше – це те, що ми сьогодні плануємо робити капітальні вкладення в дорогу з тим, щоб покращити під'їзд в Тернопільській області. Як може їхати турист, якщо дороги нема? І, екстремальний турист. Ну, це екстремальний, але він, на жаль, обмежений. Навіть би ми зібрали зі всієї України екстремальних туристів, їх було б недостатньо для того, щоб забезпечити попит на туристів в нашій області. Але, тим не менше, ця проблема має місце, і сьогодні ми її також вирішуємо. У мене була розмова з цього приводу з прем'єр-міністром України Володимиром Борисовичем Гройсманом. Позаминулого тижня була прийнята постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої нам було виділено 160 мільйонів гривень на реконструкцію дороги Тернопіль-Дубно. Моя стратегія цього року – це будівництво, реконструкція дороги Тернопіль-Дубно. Тому що багатьох обставин мене там питають: Степан Степанович, а коли почнемо робити ямковий ремонт? Я скажу: люди, я боюся ямкового ремонту. Я вже про це неодноразово говорив. Ми спрямували частину з коштів на ремонт, на здійснення ямкового ремонту в селах області. Але моя стратегія – це 95% суми має бути спрямована на магістральні дороги. Для чого? То для того, щоб хоча б людина сюди заїхала і побачила, що таке Тернопіль і Тернопільська область. А якщо не буде заїжджати, то толку не буде ні з ямкового ремонту, ні з поверхневого ремонту, допоки не буде зроблена якісна робота. Знаю, що прийшла вже така інформація, що Тернопільщина буде перша в Україні, де буде платний автобан, планується. Знаю, що інвестори зацікавилися і десь планують досить великі мільярди вкласти в цю дорогу. Ми обговорюємо такі пропозиції. В лютому місяці до мене приїжджала делегація з Китаю, Індії і Ізраїлю. Вони пропонували реалізацію низки інвестиційних проєктів, зокрема, щодо можливості будівництва платних доріг, ну, за зразком Польщі, і здійснення і провадження різноманітних економічних програм. Хочу відзначити, що в цьому напрямку ми готові працювати. Зараз головна проблема – це проблема, ще раз кажу, проблема прийняття закону про концесію. На даному етапі закон про концесію прийнятий лише в першому читанні. Допоки не буде цей прийнятий закон, не буде чіткого розуміння, як має здійснюватися співпраця між приватним інвестором і державою, до тих пір ми не можемо вирішити ці проблеми. Але, тим не менше, ми задекларували свою готовність до таких речей. Я вважаю, що це частково може вирішити питання. Тим більше, що сьогодні є позиція прем'єр-міністра щодо необхідності будівництва південного магістрального шляху в Україні за маршрутом Львів-Тернопіль-Хмельницький-Вінниця-Умань-Одеса. Тобто це дасть можливість ще побудувати один коридор в наступному році. І проєкт, який буде здійснюватися і реалізовуватися за рахунок кредитних коштів, коштів Європейського банку реконструкції і розвитку, який буде обчислюватися щонайменше 2,5 мільярдами євро. Я сподіваюся, що цей проєкт дасть можливість зробити справді, перетворити Тернопільську область і відродити так званий шовковий шлях, який дасть можливість покращити і не тільки пасажиропотік, а й перетворити Україну в потужний логістичний центр для товарів з Китаю, Середньої Азії і з Ірану. Зрозуміло. Я знаю, що десь за півроку останніх ви особисто зустрілися більше як з 20 іноземними представниками. От що ще цікавить інвестора в нас? Що цікаво йому на Тернопільщині? Інвестору цікаво все. Тобто треба розуміти, що інвестору все цікаво. Як представник бізнесу, його цікавить сільське господарство, його цікавить промисловість, його цікавить земля, його цікавить копалини. Ну, але позиція наступна. Землю ніхто продавати не збирається.
Наприклад, в мене принципова позиція – землі зараз продавати не можна. Бо я би не хотів, щоб на моїй землі керував… Оренда, їх не цікавить. Оренда – це друге питання. Оце треба обговорити питання. Але, знову ж таки, з пріоритетом для власного виробника. Чому я так ставлю питання? Тому що головна проблема потенційних інвесторів – це те, що вони не працюють селом. Їх цікавить тільки заробіток. От коли ми сформуємо культуру співпраці, партнерства, бізнесу, органів місцевого самоврядування, бізнесу, села і бізнесу і людей, то тоді ми можемо побудувати нормальну цивілізовану співпрацю, яка дасть можливість покращити умови життя і одних, і других. Тому зараз, коли ми говоримо про інші напрямки, ну, я ж казав, зараз французька компанія працює в напрямку модернізації Зарубинецького спиртозаводу щодо виробництва і переробки сировини, виробництва біоетанолу. Хіма, бельгійська компанія Хіма виходить з пропозицією щодо необхідності будівництва на території області меблевого заводу. І багато інших проєктів, які сьогодні відбуваються із участю місцевого бізнесу і без. І я сподіваюся, що в кожному випадку ми будемо здатні забезпечити потенційним інвесторам добрі умови для того, щоб вони працювали. Найважливіше зараз, що я ставлю перед собою, от за підсумками вчорашньої наради, це, Боже, борони, щоб якийсь чиновник, посадовець органів державної влади на місцях заважав впровадженню і реалізації інвестиційних програм в Тернопільській області. Яким чином він може заважати? Хоче відкат чи що? Як вони можуть? По-різному це можна сказати. Починаючи від того, що на прикладі податкової міліції відкриті кримінальні справи по 8 місяців, вчора я сказав просто ультимативно. Перед прокурором поставив питання. Або ви закриваєте кримінальні справи, або я ставлю питання про звільнення начальника податкової міліції для початку. Тобто ці кримінальні справи відкрили? Кримінальні справи, які тривають по 8-9 місяців, це спроба витягнути гроші. Я про це відверто говорю. Тому звертаюся до всіх присутніх і підприємців, які дивляться зараз цей ефір. У випадку наявності подібних фактів, коли відкриваються кримінальні справи, коли тягнуть жили, просто приходити до мене і мені про це говорити. Дзвонити, писати листи. По кожному випадку будемо розбиратися. Я знаю, що протягом останнього часу, там, років було відкрито щонайменше 25 кримінальних справ, тривають роками. Ну, не може тривати кримінальна справа роками. Моя позиція наступна. Вкрав 3 місяці – тюрма. Приховав податки, не сплатив 3 місяці – слідство, суд, тюрма. Але не може бути по 8, по 9, по року кримінальна справа. По-перше, це марнотратство з точки зору утримання правоохоронців, які займаються цими провадженнями по 8, по 9 місяців. А з другої сторони, це бездіяльність. А з третьої сторони, це просто спроба витягнути гроші. І з цього приводу у мене була розмова з прем'єром, з цього приводу у мене була з президентом Порошенком розмова. І я отримав і в першому, і в другому випадку підтримку щодо недопущення таких дій. Формувати синдикати на території Тернопільської області, спілки в форматі прокуратура, податкова міліція і так далі, я ніхто не дам. Не відчувається зрушення в системі прокуратури з новим прокурором? Якщо такі справи тривають і далі. Почекайте. Дайте прокурору розібратися з тими питаннями, якими зараз він розбирається в Україні. А в Тернопільській області ми самі розберемося. Лише би всі зрозуміли, що є позитивний сигнал на національному рівні. Ще таке питання в контексті. Головна проблема зараз реформи, що ми настільки здемократизувалися, що вже ніхто нікого не контролює. От ви можете уявити, що, наприклад, прийшов такий час, ми так боролися на Майдані, що голова адміністрації не впливає на кадрові призначення в прокуратурі. От реально, я навіть не погоджую призначення прокурора. Прокурора можуть призначити з Одеси, з Донецька, звідки хоче. А голова обласної державної адміністрації на це не впливає. Те саме стосується начальника податкової міліції, якого призначили нам зі Львова. Я кажу, ти хто такий? Ну, щоб відкривати кримінальні справи по моїх підприємцях, яких я сам привів в Тернопільській області, щоб вони платили тут податки, а по них кримінальні справи мають відкривати. Тому для мене це дуже чуттєва проблема. Чому? Тому що коли стосується питання показників соціально-економічного розвитку,
Коли стосується питання створення робочих місць, питають вас. Середню заробітну плату, приріст економіки, обсяг – це до мене. А коли призначають начальника податкової міліції, то його вирішує долю керівник в Києві. Ну так не може бути. Тому або ми систему будуємо таким чином, що якщо бар нам несе відповідальність за економіку, за розвиток області, то він має в комплексі або відповідати, або його треба звільняти. Бо він не справляється. Але я ж казав, що зараз я це намагаюся вирішити в форматі дискусії. Завтра це буде конкретна постановка питання. Тому я зараз чекаю адекватних дій з боку правоохоронних органів по питанню врегулювання захисту бізнесу. В Тернопільській області буде захищений будь-який бізнес, незалежно від обсягів, масштабів, кількості створених робочих місць і незалежно від прізвищ. Хто створює робочі місця, платить податки в Тернопільській області, буде захищений головою обласної державної адміністрації Степаном Бардом. Зрозуміло. Це для мене принципова позиція, і я від цієї позиції не відходив ані на міліметр і не відійду на майбутнє. Знову ж таки, хочу повернутися до теми інвестицій. Чи не захотіли якісь інвестори вкладати, скажімо, з огляду на недавні події на Львівщині у Львові, десь переробляти, можливо, наші сміття або купувати наше сміття? Було дуже багато пропозицій по питаннях будівництва сміттєсортувального заводу або сміттєсортувальної лінії встановлення. Ну, хочу зазначити, що є одна проблема. Що перша проблема, яку зараз ми маємо вирішити, це питання відведення землі під сміттєзвалище. От ми маємо в Тернополі Малишівське сміттєзвалище, яке обслуговується вже на протязі останніх років 35-ти, там, 80-х років. Так, то вже довго. Чи найбільше вже там. Працює і збирає все сміття. Проблема, знаєте, в чому? Що жодна влада не підійшла до цього питання з точки зору вирішення проблеми оренди землі для Тернопільської міської ради. Чи то міська рада не хотіла займатися протягом останніх 25 років незалежності. Чи то не було волі на це питання. Але ми зараз знайшли порозуміння з міським головою Тернополя і перший голова обласної державної адміністрації, котрий підписав перше розпорядження про підготовку проєктної документації на землевідведення за всю історію Тернопільської області для міста Тернополя, буде Степан Барда. І я сподіваюся, що з цього часу почнеться процес легалізації землі. Я вже навіть жартую Сергію Віталійовичу, кажу, Сергій Віталійович, кажу, а як так сталося, що Барна, котрий, по суті, там, опонент по партійній лінії в цьому питанні, йде тобі на зустріч, а в той час, коли там були твої однопартійці при владі і в області абсолютна влада, і в Києві, не пішли тобі на вирішення цього питання? Знову ж таки, треба розуміти, що питання сміття завжди було предметом політичних спекуляцій. Ми пам'ятаємо історію 2009 року, вона вам не нагадує сьогодні Львів? Нагадує. От я вам скажу, що аналогічна ситуація. По аналогії, копія. Технологія повністю те саме. Тобто сьогодні впровадилася, я ще тоді в 2009 році, як був депутатом обласної ради, говорив з трибуни, що сьогодні сміття стало політичною технологією. За допомогою якої будуть боротися з міськими головами і знищувати місцеве самоврядування. Так і стається. Тому я сподіваюся, що ті кроки, які ми сьогодні будемо робити спільно з міською радою, обласною державною адміністрацією, на виконання доручення президента України, вони будуть спрямовані на вирішення конкретних проблем. Але ми маємо інші приклади, коли в Тернопільській області ефективно, успішно працює підприємство по переробці сміття. Підприємство «Катруб», власник Богдан Бутрак, село Плебанівка. Я, до речі, принагідно запрошу вашу знімальну групу, журналістів, щоб вони побачили, що може зробити приватний інвестор, наш місцевий, якому, до речі, не дали можливості працювати в місті. Не дали. Не дали. Він ж вийшов з міста десь в 10-му чи 11-му році. От питання стоїть в чому? Питання стоїть в тому, що людина, котра, наш місцевий інвестор, котрий це зробив, чудо. Об'єктивно це чудо, тому що хто в Тернопільській області? Більше того, мені знаєте, що сподобалося в його випадку з підприємством? Що його підприємство знаходиться за кілометр його хата. Хата нормальна, дерев'яна, і він там живе. Біля цього підприємства. Тобто ніяких таких незручностей він не відчуває. Сам собою,
що його виробництво, його переробка сміття не є шкідливою і є правильним. От мені б в першу чергу хотілося б бачити от таких інвесторів, наших українських інвесторів, а з другої теми, піднімаючи приїзди потенційних інвесторів, всі інвестори, мабуть, таких пропозицій було з 10. Тільки мені, і коли я був головою адміністрації. Але головна проблема – це проблема політичної стабільності, це волі керівництва області і міста. І головна проблема – це формалізація права власності на землю. Зараз, кажу ще раз, обласна державна адміністрація вперше за всю історію області від часів незалежності пішла шляхом вирішення цієї проблеми. Якщо буде воля міської ради на це питання, буде бажання нам в цьому напрямку працювати, в ближчому часі місто Тернопіль буде мати своє власне Малишівське сміттєзвалище. Одночасно хочу сказати, що у нас є і полігон в Миролюбівці, який був виділений ще в 10-му році, коли виникла проблема з сміттям в місті Тернополі, навіть проведені інженерні роботи по облаштуванню. Але я сподіваюся, що ця проблема в ближчому часі буде спільно вирішена. Що ж, зрозуміла ваша позиція і підтримуємо ваш такий оптимізм, сподівання. І все-таки хочу ще торкнутися одного питання, такого трохи святкового. Відійдемо від сміття, від буденності, від проблем. Незабаром День молоді. Я знаю, що ви серед всіх в історії незалежності України на Тернопільщині наймолодший голова обласної державної адміністрації. І свою кар'єру ви свого часу також починали з молодіжного руху. От ваше бачення нинішньої молоді, що ви хотіли побажати молодим людям знайти себе сьогодні в Україні в кар'єрному зростанні? По-перше, що би я хотів для області, це я сьогодні зранку вручав дипломи випускникам медичного університету. Найбільше, що я би хотів, щоб вони себе знайшли в Тернопільській області і в Україні, а не виїжджали за кордон. Це стосується не тільки випускників медичного університету, це стосується... Я думаю, що випускники себе ще знайдуть медичного педагогічного університету. От педагогічного добробуту. Економічного і так далі. Друге питання. Це питання, щоб кожна молода людина могла себе самореалізувати в нашій країні. І коли ми робимо якісь кроки, то ці кроки мають бути спрямовані на вирішення проблеми людини. Те, що ми зараз очікуємо, ми очікуємо, що відбудеться зміна свідомості людей для того, щоб побудувати нову країну. Я в це вірю. Коли ми сьогодні, знову ж таки, згадую сьогодні ще вручення дипломів, я казав, що не тільки від нас треба вимагати, а треба вимагати ще від себе. Чому? Тому що в цьому році ми в Тернопільській області відкриємо кардіоцентр, який буде здатний робити де можна буде робити операції на відкритому серці. Але хто там має працювати? Мають фахівці, якісні фахівці, знанням іноземних мов, стажуванням за кордоном. Ми відкриємо в цьому році сучасний діагностичний центр, який буде діагностувати безкоштовно тисячі людей. Десятки тисяч людей в Тернопільській області. Безкоштовно. Але хто там буде працювати? Там мають працювати наші фахівці, наші випускники. Хто там буде працювати безкоштовно, Степан Степанович? Ні, це друге питання. Це питання, хто буде працювати безкоштовно. От якщо безкоштовно надаємо послуги. Так от я би хотів, щоб якраз в цих обставинах ми повернулися до того, щоб середні заробітні плати і можливості для людей зросли. І хотів би побажати, щоб в Тернопільській області не тільки розвивалася, а й створювала комфортні умови для самореалізації кожної молодої людини в Тернопільській області, на Тернопілі. Але треба йти словами Кеннеді. Не питай, що ти зробив, що країна зробила для тебе, а що ти зробив для країни. Що ж, я вам дякую за вашу позицію, дякую всім, хто нас дивився. Нагадаю, що голова обласної державної адміністрації Степан Барна був сьогодні у нашій студії. На все добре.